У Тернополі волонтерки виготовляють ляльки-мотанки. Згодом їх відправлять до Англії, де продадуть на ярмарках. До справи долучилася жителька Сум Віра Омельченко. Жінка приходить сюди упродовж місяця разом зі своєю донькою. Перші ляльки – це були ось такі, зниток. Я думала, що я навіть не зможу то робити. Потім спробувала, почало виходити. Ну, мені подобається. Я взагалі така, я люблю таким займатися. В'язати, щось вишивати, ліпити, тулити, якось так. Як основу для ляльок використовують картонні туби з-під паперових рушників. Харків'янка Віра з ниток виготовляє птахів щастя. На один такий виріб майстриня витрачає близько 5 годин. Коли робиш ту пташку, то ти думаєш про тих хлопців, про ту доброту, який ти захист і якусь ніжність, котру ти закладаєш в ці ляльки. Воно заспокоює, воно дає сподівання, що то їх якось захистить. Робить мотанка також тернополянка Олександра Хмарна. Це сама основа, тобто тіло лялечки, і окремо ми робимо ручки. Обов'язково зафіксувати верх, голівку зробити лялечці. Якщо це дівчинка, просто достатньо вкласти її ручки і їх зафіксувати. Можна просто ниточку за голівку і навхрест сплести і зафіксувати отаким чином. Ляльки, мотанки та інші патріотичні вироби складають у коробки та відправлять до Англії, розповідає організаторка Олена Мудра. Там їх продаватимуть по 5 фунтів. Гроші збирають для Збройних сил України. У нас зараз є мета купити для них зарядне, таке, що в таких польових умовах це дуже потрібна річ, і коштує вона біля 300 доларів. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.